Це пані Марина. Жінка прийшла до інтеграційного центру, аби опанувати професію швачки. Обрала заняття для душі, що водночас приноситиме їй дохід. Так хотіла. Цікаво. От приїхали, казали, що хочу я вчитися. Я сказала, да, хочу займатися вчитися. Профільні знання, також технологію створення текстильного виробу жінці розповідає пані Ярослава. Вона працюватиме з ромськими жінками та допомагатиме здобувати необхідні знання. Сьогодні створюють косметичку. Косметичка. Тільки ми робимо з такої тканинки, з простенької. Для цього потрібно, дивіться, основна тканина, підкладочна тканина. Це можна бути стеді, це може бути просто змійка з бігуночком і машинка. Допомагаємо навчитися шити для того, щоб вони могли продовжувати тут шити самі вже. Тобто дати таку базову, основну, основні знання, і вони вже будуть тут творити потім вироби вже самі. У нас є машинки для навчання. Вони побутові. Тобто це елементарне, на них краще навчатися. Є більш професійні, а є більш такі, які в нас є. Навчитися письма, читання, також надати можливість оволодіти іноземною мовою та навіть опанувати нову професію. Все це стало доступним для представників ромського населення різних вікових груп на теренах Берегівщини. Символічно до Дня ромів на базі гімназії «Опра Рома» урочисто відкрили інтеграційний центр. Ми дуже вдячні керівництву гімназії «Опра Рома», також місцевій владі, міському відділі освіти, що вони підтримали нашу ідею. 4 місяці ми зробили ту реконструкцію, яку ви бачите. І я дуже сподіваюся, вірю, що цей простір стане таким важливим кроком для інтеграції дорослих ромів тут, на Берегівщині. Знаєте, ви що в Берегові один із самих великих ромських поселень Закарпатської області. І дуже багато є жінок, мужчин, дорослих, які мають бажання вивчити, говорити українською мовою. Також хочуть навчитися писати, читати або українською, або угорською. І це місце саме те, де педагоги, які навчають менших діточок, вони з великим задоволенням будуть ділитися своїми знаннями з дорослими. Навчальний центр вдалося облаштувати за підтримки Міжнародного фонду охорони здоров'я та навколишнього середовища, регіон Карпат-Ніка та агентства ООН у справах біженців. Зараз де війна, ви знаєте, що в Україні економічна ситуація дуже важка. Десь майже 67% населення проживає за межою бідності. Саме тому ми намагаємось розуміти причини, чому люди не мають документів. І ми бачимо, що причинами є, в першу чергу, це безграмотність, неписьменність, необізнаність своїми правами і відсутність інтеграції в місцеві громади. Тому дуже важливо, щоб на базі ось таких центрів місцеві громади і люди, які не мають документів, могли підтримати одне одного, могли зробити певні кроки для інтеграції. Одним з головних завдань як органів місцевого самоврядування, так і представників міжнародних фондів – допомогти ромам на теренах Закарпаття отримати документи, забезпечити соціальний та юридичний захист кожного, хто цього потребує. Я дуже радий, що цей інтеграційний центр як особливий оазис, який може стати тим місцем, де люди можуть знайти порозуміння, мир і злагоду. Тут дуже багато національностей проживає, і це дає можливість показати єдність різних громад, які проживають на цій чудовій землі. Питання документування зараз стоїть гостро, розповідають працівники соціального захисту населення. Та після початку тісної співпраці з регіоном Карпат вже раді поділитися певними напрацюваннями. Зменшується кількість незареєстрованих ромів. В першу чергу має значення те, що менше почали виїжджати за кордон, народжувати за кордоном, народжують тут і, відповідно, набагато легше провести реєстрацію народження дитини. Виявляємо випадки незареєстрованих. При можливості, якщо маємо можливість самі, збираємо документи, проводимо реєстрацію, або зв'язуємося із адвокатом Ніки і спільними зусиллями проводимо реєстрацію. От і минулого тижня ми провели реєстрацію відносно 2 повнолітніх дітей, людей ромської національності.
яка кількість протягом року, ну, в середньому десь 20. Роми – повноцінні члени українського суспільства. Тому, як і кожен, ці громадяни повинні бути захищені державою та мають право на освіту, соціальні та адміністративні послуги. Тому активна робота центру сприятиме якнайшвидшому наближенню представників національної меншини до цього. Україна вибрала шлях до вступу в Європейський Союз, і однією з умов вступу до Європейського Союзу якраз є інтеграція ромського суспільства. І завдяки міжнародним партнерам є можливість відкривати такі інтеграційні хаби, які дадуть можливість як підтримувати населення шкільного віку, також дорослих. Це важливо, щоб ми інтегрували представників ромської спільноти, щоб вони свої десь бар'єри побороли, що можливо звертатися до будь-яких державних установ, і в разі порушення їх прав, їхні права буде поновлено. На теренах Закарпаття проживає чимала ромська спільнота. Тому такий центр є як ніколи потрібним. Для мене було це дуже показово, що жінки в один голос ствердили, що це дуже потрібно. По-перше, це близько до їхніх локацій, до життя. Як виявилось, роми мають таку свою інклюзивність, вони хочуть мати свій відокремлений простір, щоб вони безпечно могли прийти і, ну, не боятись сказати, що вони не знають читати, вони хочуть знати. І дякую міжнародним партнерам, що ми спільними зусиллями можемо реалізувати такі речі. Тут усіма охочими покращити та опанувати нові знання працюватимуть педагоги. У будні для заздалегідь сформованих груп складуть розклад, за яким всі потребуючі здобуватимуть освіту. Вже є розклад, іноземна мова 2 години на тиждень, українська мова, вивчення української мови. Якщо батьки будуть звертатися, то ми відразу якось будемо вже там на місці сформовувати ще, якщо при потребі, якщо треба буде, додаткові групи. Не більше 8-10 осіб має можливість займатися на одному занятті. Міжнародний фонд «Регіон Карпат-Ніка» вже працює над створенням аналогічних центрів і у інших районах рідного Закарпаття.